13 років. Протягом 16-17 років це за підтримки громадських організацій, студентського та учнівського самоврядування, навчальних закладів, органів державної влади та місцевого самоврядування, засобів масової інформації, бізнес-структур було зібрано майже 32 мільйони коштів, за які придбане медичне обладнання і передано безкоштовне користування у територіальні медичні об'єднання кожної області України. Дана акція проводиться з метою придбання медичного обладнання для лікування дітей, які мають вади слуху. Минулого року збирали кошти. Обирають іншу нозологію. Взагалі по області було зібрано коштів на суму 63 тисячі. Діти, які хворіють, мають можливість звернутися в область і якби безкоштовно лікування отримати і використати ці апарати. От. Ну і сподіваємось, що в цьому році ми також зможемо долучитися до цієї акції, тому що акція буде, вже як сказала Галина Михайлівна, для дітей з вадами слуху. От. І пропоную всім активно прийняти участь, тому що ми можемо так, я думаю, для того і зібралися, щоб обговорити, якими заходами ми будемо проводити. Це можуть бути і різні концерти, от, і спортивні змагання, і такі наради, і, можливо, хтось просто захоче долучитися коштами. От. Я думаю, що ми це вирішимо сьогодні. Ну, НУС працює зараз Академія молодіжного лідера на перший рік. Вже є активні молоді люди, які, я думаю, що підхоплять цю ініціативу, візьмуть активну участь. І також лише розпочинає свою роботу молодіжна рада, яка теж буде, думаю, цікаво і корисно. Будуть проінформовані всі вищі навчальні заклади 1-4 рівнів акредитації, які щороку беруть участь. Я думаю, що зробимо загальноміський захід, якісь цікаві вуличні акції з скриньками підемо. Долучимося. Я думаю, що таку акцію дійсно з навчальними закладами треба провести в один день, але дуже масово, дійсно, щоб всі волонтери вийшли. У нас, можу сказати, у нас зараз дуже багато заходів планується, але передпасхальний тиждень буде затишня, а потім підуть дуже масово, і в нас є 22 квітня квітнева феєрія. Це взагалі з усієї України да, дуже великий фестиваль танцювальний, то це буде якби завершенням, я так думаю, збору цих коштів. То може сюди і включити цей захід? Щоб вип'ятити його. Да, у нас в університеті. Да. Давайте ми його включимо, це конкретний там, захід. Там, це такий творчий. Я скажу з досвіду попередніх років, що дійсно люди продовжували надходити надходження навіть після завершення акції «Серце до серця», але по перерахуванню ще дозбирували, особливо в освітніх, у медичних закладах. У нашому коледжі функціонує вже більше 10 років волонтерський загін. Він є. Він системно працює, більше 10 років, яким Чухала Василівна його очолює, відкриті серця він називається. Багато акцій ми робимо в своєму навчальному закладі, в місті, вони виходять у місто. Якщо говорити про конкретну акцію, то цю акцію ми щороку підтримуємо і проводимо, долучаємося до неї в цьому році. Я так бачу, що можете також план туди долучити. Ми проводимо в цьому році шостий фестиваль хореографічного мистецтва на Кичері імені Вадима Костриці. Думаю, що ми наш волонтерський загін задіємо і знову ж таки з скриньками під егідом цієї акції проведемо, долучимося. Ну і теж трошки в датах ми в 22-е не вписуємося, то на 24-те в нас заплановане в коледжі фестиваль наш традиційний «Молодь обирає здоров'я». Це теж великий, це великий такий захід для студентів, для випускників нашого навчання. Батьки туди приїздять багато, і ми в цьому варіанті теж можемо підсилити збір коштів, щоб долучитися до цієї акції.
У нас буде теж молодь за здоровий спосіб життя. У нас завжди до Всесвітнього дня здоров'я проходить руханка, фестиваль зарядки ранкової. Але в цьому році погода нам не дозволяє. Ми так думаємо, що ми змістимося з нею тільки під перше таке тепло гарне, і ми масово проведемо. В минулому році наші медичні заклади всі практично долучились до даної акції. Якщо в минулих роках трошки до цього були відносились не так, то в минулому році ми вже всіх буквально запросили до даної акції, всім роздали. Я з цією скринькою ходила на наради до лікарів, до головних лікарів і до працівників. І ми також в минулому році назбирали непогану суму коштів. І в цьому році, я думаю, що ми теж долучимося до даної акції, теж будемо збирати. Якщо подивитись на загальну суму, то третя частина загальної суми по області – це зібрані в місті Умань. Мабуть, це є велика заслуга організаторів в нашому місті. І нашої громади. Займатися настільним тенісом саме діти із вадами слуху. І от я хочу долучити нашого Володимира Васильовича, інструктора з фізичної культури і спорту, можливо, організувати змагання в нас в центрі. Як благодійне. Для лікування дітей з вад.